Матильда. Спосіб похудіння. Нашого Ярика я ведаю з його малих годів. Коли його принесли у наш хлев, він і 2 кілограмів не важив. Я вже боялася, що він і не виросте. Але тут я помилилася. Праз 2 тижні він був уже пульхний, як барочний аньолок. До котки Лінди він ходив похлябтати молока, до Барика погризти собачі сухари, а гуска Майя приховувала для його найліпші шишки. Редкосний апетит. Щодень у Ярика була святочна бесіда. Яричок, я рада, що вам смакує, але варто вам себе стримлювати. Не хвалюйтеся, спадариня Матильда. Зима на носі, мушу сальце нарихтувати. Ви собі хіба що інфаркт рихтуєте. Я ще сканайте від удару. Коли ви про своє здоров'я не дбаєте, то про фігуру принамсі дбайте. Тепер у моді спортовий тілосклад. А ви, Яричок, вибачайте уже, тлустий як порося. Що ж я зроблю з того, що я порося? Як що, потрібна сила волі? І я прописала йому дієту. Треба ведати, скільки ви споживаєте тлушчу, а скільки вуглеводів. Мені все можна їсти, але жити на вуглі і водах відмовляюся. Я підговорила усіх сусідів, каб яни його не кормили. Я сама адмірала йому дзённый раціон. Зрозуміла, що він хотів їсти увесь час, рыў землю на двары, а уначы нават пакрыемна выядаў мае запасы сочыва. Я регулярно узважвала його і мерла яму талію. Без джогінгу ніяк. А гэта яшчэ што? Ён смачны. Убачыш. Я набыла ему спортовые шорты и что раніцы бегала з ім вакол заповеднику. Хто терплівы, той щаслівы, а яшчэ і добра выглядае. До восені ён скінуў 40 кілаграмаў чыстай вагі. Усіх сусідських віпрукоў час ад часу забирають у рекрути. Гэта вялікая пашана. Призывнікоў частують, возять на машині, усе кричать ім «Слава! Слава!». Куди яны едуть, ніхто не ведає, але маються яны там, відаць, добра, бо яшчэ ніводны адтуль не вярнуся. Ну, Ярика не вибрали. Нават кпілі з яго, што ён худы, як щепка. Я мовчала, але бачила, як він засмучений. Вишей личня, усе одразу. Вас однойчі ще оцінять. Праз місяць він був уже мускулістий да каржакаватий. Яричок, у вас фігура, як у Рембо. Тепер ви йому всім покажете. Але і при наступному призиві вийшло те саме. Тут уже Ярик не витримав. Аднекуль з'явіліся 3 мужчин.
Ярик згадав про моє попередження, що одночі сканає від удару. Його акурат збирався ударить резник язеб тяжкого гадик. Ярик прийняв виклик. Один удар, і язеб був на кауті. Але тут до Ярика подобрався ще один резник і уже збирався, а гэта супраць усіх правілаў, спутаць яму ногі кавалкам вяроўкі. Такое не дозваляецца нават у баях вольнага стылю. Трэці баец хацеў памерацца сіламі на ножах. Але шансаў супраць Ярика не меў. Кульмінацыяй дужання быў групавы крос на доўгую дыстанцыю. Ярик вернулся домой и сдогадайтесь, что зробил. Набыл мне вялізный букет ружаў. Спадарыня Матильда, вы самая мудрая качка у свете. Вы не здогадываетесь, як шмат для мяне зрабілі. Гэта быў адзіны выпадак, калі нехта падзякаваў мне за маю параду. Хаця мушу прызнацца, што сама не ведаю, чаму. Пераклад Макс Шчур. Тэкст чытала Руся Шукюрова.